Вітаю вас, друзі! Бувають такі моменти у спортивному житті, коли на зміну радості приходить журба, коли успіх, який був поруч, в останній момент затьмарює невдача, і коли начебто все було зроблено для злету, а фортуна, судді та обставини проти тебе. І в сьогоднішньому випуску програми «Sport Ukrainian International» ми переважно будемо розповідати саме про великі та маленькі розчарування на змаганнях за участі спортсменів Кіровоградщини. Звісно, після того, як Базарбой Матякубов пробився до фіналу молодіжного чемпіонату світу з боксу, ми розраховували на золотий тріумф вихованця Кропивницького з Дюшор-2. Та все ж язик не повертається назвати невдачею срібну медаль нашого земляка. Це справжній боксерський прорив на світовий рівень. Чого не було в нашій області за часів незалежності України. Тож, давайте ще раз згадаємо про шлях учня Вадима Саласенка до світового срібла, подивимося на моменти фінального поєдинку та дізнаємося враження наших спортивних героїв після виступу на чемпіонаті світу. Цей турнір зібрав 487 атлетів із 66 країн світу. Збірна України представлена 19 боксерами. Наш земляк Базарбой Матякубов у першому бою зустрівся зі швейцарцем Каломом Кейном Меттьюзом. Підопічний Вадима Саласенко активно і рішуче розпочав бій, завдаючи супернику серію за серію потужних ударів. Вже в першому раунді рефері в ринзі двічі відрахувала нокдаун швейцарцю. По закінченню стартової 3 хвилинки усі 5 арбітрів віддали перевагу нашому землякові. Але до остаточного підрахунку балів справа не дійшла. У другому раунді українець рішуче пішов в атаку в намаганні достроково завершити поєдинок. І це кропивничанину вдалося. Базарбой ще двічі відправив конкурента в нокдаун, і бій було зупинено за явної переваги українського боксера. Другий бій учень Вадима Саласенка проводив проти болгарина Красиміра Джурова. Більш потужний суперник у першому раунді більше працював другим номером, але судді вирішили, що Джуров влучав частіше. Всі 5 арбітрів віддали перевагу болгарину. Але це тільки роззадорило українця. У другому раунді Матякубов домінував, частіше влучав, а суперник не завжди встигав захищатися і часто притримував конкурента. За це рефері в ринзі навіть зняв із Джурова 1 бал. Після завершення боротьби у другій 3 хвилинці, за рахунок попередження суперника, попереду за суддівськими балами вже був кропивничанин. Ну а в третьому раунді Базарбой Матякубов продовжував нарощувати свою перевагу і повністю домінував у ринзі. Цього разу відправити конкурента в нокдаун і достроково перемогти не вдалося. Але сумнівів у тому, що українець був сильнішим, у арбітрів не було. Вихованець Кропивницького з Дюшор-2 виграв другий поєдинок і пробився до чвертьфіналу, де зустрічався з чехом Еріком Сухі. Нагадаємо, що в минулому році саме чеський боксер здолав нашого земляка в півфіналі молодіжного чемпіонату Європи. Із перших секунд чвертьфінального поєдинку чемпіонату світу українець пішов у наступ і пробивав захист суперника, який намагався діяти другим номером. Але влучних ударів у вихованця Кропивницького з Дюшор-2 було значно більше. Отже, 4 з 5 суддів віддали перевагу українському боксеру, а один побачив перевагу Сухі. В другій 3 хвилинці характер протиборства не змінився. Базарбой Матякубов атакував, пресингував і піджимав конкурента. Чех не мав можливості використати свою довжину рук та більш потужні фізичні дані. Після другого раунду усі бокові судді
визнали перевагу кропивничанина. Ну а в третьому раунді наш земляк діяв на куражі, а суперник пропускав один удар за іншим. Сумнівів в перемозі саме українського боксера не було ні в кого, хто спостерігав за цим поєдинком. Судді одноголосно віддали перевагу хлопцю з Кропивницького. Отже, Бозорбой Матякубов узяв надупевнений реванш у Еріка Сухі 5-0 та гарантував собі, як мінімум, бронзову нагороду. Свій півфінальний бій з Жантаро Ташиєвим із Киргизстану Базарбой Матякубов провів просто блискуче. Незважаючи на те, що суперник виглядав більш потужно та переважав нашого хлопця у зрості, кропивничанин із першої до останньої секунди домінував у ринзі, йшов уперед, наносив серію влучних ударів і майже не пропускав у відповідь. Лише у другому раунді один із арбітрів побачив перевагу киргизького боксера. В інших трьох хвилинках усі судді віддавали раунд саме українцю. Після завершення півфінальної сутички учень Вадима Саласенка переможно підняв руки догори, а судді підтвердили беззаперечний тріумф кропивничанина 5-0, який упевнено вийшов до фіналу. У поєдинку за золото наш земляк зійшовся в рингу із казахом Сабіржаном Акаликовим. Кропивничанин у властивій собі манері йшов уперед та намагався скорочувати дистанцію, виходячи на зручну для своїх атак позицію. Та казаху за рахунок довжини рук та вищого зросту вдавалося стримувати натиск нашого земляка і стрімко контратакувати. Часом конкуренти йшли на розмін ударами, тут Базарбой виглядав влучніше. Але більшу частину всіх трьох раундів Акаликов провів на дистанції, працюючи від суперника. Така тактика принесла боксеру із Казахстану успіх. Усі 5 суддів віддали перевагу казахському боксеру. 30-27, 29-28, 30-27. 30-27 та 30-27. Отже, одноголосним рішенням арбітрів чемпіоном світу серед молоді став Сабіржан Акаликов. У Базарбоя Матякубова срібна нагорода, і це найвище досягнення боксерів Кіровоградщини за часів незалежності України. Ось як прокоментував підсумок фінального двобою вже після повернення до Кропивницького тренер нашого срібного призера Вадим Саласенко. Та золото дуже хотіли. Він, ви ж бачите, та ні, по його навпаки, він, мабуть, навіть перенастроївся. Він дуже хотів цієї перемоги. І от на цьому, може, навіть, якби трошки урівновішений вів бой, не кидався на суперника, а так все через захист. Оп, прийняв на захист і перехват би робив би. Ну це зараз уже, коли це пройшло, ти вже можеш зробити якісь висновки. На той момент нам казалось, що треба тільки так, тому що руки дуже длинні. Ну, ви так перемогли в попередніх боях, вони всі були більше вас. Трошки такий хитрий казах. Ну, я думаю, що на слідуючий раз... Тобто, ви вважаєте, все ж таки все по ділу там було в фіналі? Ну, дивіться, я вам навіть скажу так. От я вважаю, що вже другий раунд була в нашу користь. Угу. Перший раунд він чисто програв, а другий раунд вже була в нашу користь. Якби судді віддали нам, він би все відчував би впевненіше. Да, був би. І я думаю, що в третьому раунді він зовсім другу роботу робив би. А так йому просто прийшлося на нього йти для того, щоб задача була вже поставлена в третьому раунді, треба тільки накаутувати. І йому вже він не проводив своєму звичайну свою роботу. Хитрий казах, технічний казах, але ви вже його знаєте. Ну вже так. Да. Будемо готуватися до нього. Єдине ж українське золото в Польщі здобув в категорії до 69 кілограмів Юрій Захареєв. Хоча в першому раунді поєдинку з росіянином Чаєвиравом Ашалаєвим наш боксер виглядав значно кращим, але судді були іншої думки. Та Захареєв завівся і став діяти в ринзі так, що ні в кого не було сумнівів у перевазі українця.
Після фінального гонку на записках чотирьох суддів перемогу здобув Юрій Захареєв, який став чемпіоном світу. Взагалі, збірна України оновила власний рекорд за кількістю представників у фіналі. Ніколи раніше чотири українці не виходили у фінал чемпіонату світу з боксу. А крім Базарбоя Матякубова, срібло здобули Христина Лакійчук та Ілля Тогобицький. А ще дві бронзи завоювали Денис Салабай і Руслан Цикалов. У неофіційному медальному заліку українські боксери посіли п'яте місце слідом за збірними Індії, Росії, Узбекистану та Казахстану. А минулої неділі Базарбой Матякубов разом із тренером Вадимом Саласенком повернулися до Кропивницького. На в'їзді до міста нашого спортивного героя та його наставників зустріли і привітали заступник начальника обласного управління молоді та спорту Кіровоградської обласної державної адміністрації Андрій Щитина, директор «Оздюшор-2» Віталій Винокуров, старший тренер збірної області Віктор Саласенко, меценати, друзі та партнери по збірній Кіровоградщини. Потім були теплі, щирі привітання біля критого ринку, де працює батько спортсмена, який дуже багато зробив для того, аби Базарбой досягнув такого успіху. А завершилася зустріч у рідній для срібного призера молодіжної світової першості «Оздюшор-2», де знову були привітання та пам'ятні фото. Тож і ми скористалися можливістю по гарячих слідах дізнатися про враження від виступу на молодіжному чемпіонаті світу Вадима Саласенка та Базарбоя Матякубова. Та емоції гарні. Ну, ще якось, мабуть, цього не відчуваю, що ти що призер чемпіонату світу. Воно, як вроді міжнародний турнір якийсь пройшов. Так воно пішло гарно, цей чемпіонат світу, бій за боєм. Що, ну, я ж кажу, що не відчували, що це чемпіонат світу. Дуже великої конкуренції такої зі сторони спортсменів не було тільки в фіналі. Хоча всі дуже досвідчені були суперники. І призери Європи повилітали, які ми там програвали. Навіть з чехом не відчували конференції конкуренції. Більше, знаєте, психологічно. Ну, цього головне було не показувати Базарбою. Ми всі настроєні, навпаки, там його підтримували. І він також не почувствує на цих змаганнях. Ну, я так вважаю, що воно пройшло дуже гарно. Але все ж таки, ти кажеш, що не було такого. Але все ж таки це відчувалося, що це рівень чемпіонату. Ну, да. Переживання були дуже так, ну, як по-тренерськи, переживаєш ще більше, ніж коли сам виступав. Як умови проведення були? Умови дуже гарні були, умови проведення, але у них все так поставлено на фінансову точку. Вони повинні були, щоб їм там якусь суму заплатили, 90 євро треба було за те, щоб пройти це як воно? Зваження? Не зваження, а допуск до змагання. От нам, як тренерам, то нам треба було оплатити за 14 днів 90 євро за кожен день. Ну ми так своїми хатами туди прохитляли, то і все. Ну все ж таки допомогло те, що тебе до рингу допустили, тому що ж не було в тебе допуска. Я вам скажу, що це, мабуть, мені вже багато тренерів телефонували і казали, що молодець, що туди поїхав і підтримав. Каже, бо ми були на змаганнях, а так ж той же самий, де він був, Литва була і Барі був в Чорногорії, то він там посів п'яте місце, що на тому турніру, що на тому. Дуже гарно був підготовлений, але підтримки не було тренерської, він не почувствував цього. Каже, ці тренера десь неправильно підказували. Каже, ви молодець, що приїхав і підтримав свого. Що у вас попереду?
попереду чемпіонат України влітку і чемпіонат Європи в Чорногорії. Це ще по молоді? Так. Да. Це ще по молоді. А скільки йому ще працювати по молоді? Ще цей рік до кінця по молоді. Цей рік до кінця, потім вже будемо потрохи переходити на дорослий. До 22 років почнемо. Що ви хочете побажати? Що? Це все вже це дуже гарний результат, але його вже треба залишити позаду і настраюватися на нові звершення, не задирати голову і добуватися ще кращих результатів. Не трудиться і трудиться. Емоції просто супер, не передати. Типа, встретили, все класно, приємно. Добре, що як оцінюєш свій бокс на цьому турнірі? Так, нормально, тобто виступив хорошо. Второе місце на чемпіонаті світу, я думаю, це хороший результат. Скажи, мені здавалося, що для тебе принциповий був бій проти чеха. Ти його навіть не помітив. Це гарне налаштування було? Так, я готувався на нього. Виграв його, реванш взяв. Скажи, що в фіналі, як ти себе відчував в фіналі? Можливо, перегорів трохи, можливо, чому суперник виявився, за думкою суддів, краще, на твою думку? Та, чуть не хватило просто, треба було працювати. А так все було, не перегорів нічого, просто чуть не хватило. Чого не вистачило? Не розрахував дистанцію, не вийшов? Так, треба було подойти, першим номером подойти і бити. Все время чуть не хватило. Які плани на майбутнє? Які зараз? Я розумію, що зараз ще важко там щось думати, але все ж таки. На що ти налаштовуєшся після такого успіху, великого успіху? Що, зараз віддихнути? Так. А потім опять тренуватися. Яка твоя ціль подальша? Дальше. Олімпійські ігри. Ну а далі наша розповідь про баскетбол. Минулого разу ми виказували побоювання стосовно третього півфінального матчу між баскетбольним клубом «Золотой вік» та Хмельницькою політехнікою, в якому вирішувалася доля фінальної путівки в чемпіонаті першої ліги. І в Хмельницькому саме так сталося, як гадалося. І тут потрібно говорити про неповагу до гри, до статусу чемпіонату України та до Кропивницької команди, яку чомусь дуже не хотіли бачити в золотій серії 2021 року. Наша команда поступилася на останніх секундах хмельничанам, які дуже хотіли перемогти і зробили для цього багато. Тут можна згадати нереалізовані штрафні та дальні китки дорікнути нашим хлопцям. Та все ж сталося те, чого ми боялися. У вирішальні моменти арбітри та фортуна були проти нас. В цілому гра була абсолютно рівною. Лише на початку кропивничани відірвалися на 10 очок, але потім господарі швидко відновили рівновагу і навіть вийшли вперед. Та все ж першу чверть золоті виграли 24-19. Далі пішли баскетбольні гойдалки, коли кожна з команд не відірвалася більше ніж на 5 пунктів. І тут не можна було відкидати суддівський фактор, коли ще в першій половині Антон Мельник отримав 3 фоли, а завершували гру гості без своїх основних снайперів Сосоя та Мельника, які перебрали персональних зауважень. І був ще один визначальний момент у четвертому періоді, коли арбітри спочатку дали неспортивний фол супернику, але потім, порадившись, схаменулись і відмінили своє рішення. У головних моментах четвертої чверті, в суперечливих епізодах, арбітри незмінно приймали рішення на користь хмельничан. Але ще під час цього поєдинку за жахливої якості трансляцій виникли питання до нашої федерації. Чи можливо грати вирішальні матчі в таких, вибачте, шкільних залах, де навіть кільця на різній висоті? Це чемпіонат України чи якась там першість коледжу?
Можна ще погодитися на груповий етап, але коли мова йде про престиж та нагороди, це неподобство і це, безумовно, знецінює національні змагання. Тим не менш, за двоочкової переваги хмельничан на останніх секундах у нас був шанс вирвати перемогу. Але, як і в Кропивницькому після триочкового китка Богдана Сосоя, у Хмельницькому м'яч на останній секунді не залетів у ціль після дальнього китка Олександра Хапуна. Тож, у цій серії ще й фарт, окрім іншого, був на боці наших суперників. Фінальна сирена зафіксувала перемогу Хмельницької політехніки 81-79 у матчі та в серії 2-1. Ось як прокоментував підсумок двобою головний тренер «Золотого віка» Андрій Бабенко. Що сталося на виїзді, чого не вистачило, наче б налаштування були рішучі? Напевно, не вистачило трошки фарту. Ну і, скажімо так, трошки справедливості. Тобто дорікнути своїм хлопцям вам ні в чому? Ні, я можу сказати, що хлопці віддалися грі, віддалися всьому, віддали всі сили, зробили все, що могли, але, на жаль, цього було недостатньо для перемоги. Які налаштування на бронзову дуель? Будемо грати лише на перемогу. А там як вийде? Як побачимо, так. Отже, ми програємо серію, доля якої в більшості своєї була визначена ще в першій грі у Кропивницькому, коли арбітри влаштували власне шоу на користь політехніки. До речі, якби все було згідно регламенту, то вирішальна гра мала б відбутись у Кропивницькому. Ми погодилися зіграти спочатку двічі на власному майданчику, не очікуючи, що в фіналі золотих ніхто не хоче бачити. Попереду в хлопців Андрія Бабенка бронзова серія з маяком із міста Сарни, який також був фаворитом, але поступився чебаскету із Чернівців, також не без суддівських факторів. У цьому сезоні в фіналі дуже бажана була присутність команди Чернівецького та Хмельницького коледжів. Ну і на підтвердження нашої правоти говорить той факт, що Федерація баскетболу України оштрафувала Кропивницький клуб та відсторонила від роботи на 5 матчів коментатора поєдинків «Золотого віка» в YouTube. Вдумайтеся, за критичні висловлювання на адресу арбітрів під час репортажу та в журналістській публікації. Дива та й годі. А про бронзову дуель із сарненським маяком, яка розпочалася на цьому тижні у Кропивницькому за присутності вболівальників, ми розкажемо в наступному випуску нашої програми. Ну а футбол на минулому тижні ледь не перетворили на комерційний сокер. Європейська суперліга, яку намагалися побудувати клуби-монстри на американських грошах, через хвилю різноманітних протестів уболівальників та футболістів не протрималося й 2 днів. Та всіх заколотників начебто помилували, і це може мати дуже неприємні наслідки. А ще на конгресі УЄФА, який проходив у бойових умовах, змінили формат проведення єврокубкових турнірів. Хоча це справа недалекого та все ж майбутнього. І ми обов'язково повернемося до цієї теми в одній з наших наступних програм. Ми ж повертаємося до наших розчарувань минулого тижня, головне з яких очікувало на шанувальників спорту Кіровоградщини після завершення півфіналу Кубку України з футболу. Футбольний клуб «Олександрія» був дуже близьким до того, аби вперше в своїй історії виборювати в фіналі почесний трофей разом з тим путівку до Ліги Європи. Та, на жаль, фортуна не повернулася обличчям до команди Володимира Шарана. На жаль, для олександрійських уболівальників у кубковому двобої з Зарею не зміг зіграти Дмитро Гречишкін. Провідного опорного хавбека доволі несподівано замінив чемпіон світу U20 Кирило Дришлюк. На інших позиціях сюрпризів у господарів не було, майже оптимальним виглядав і склад луганчан.
У першому таймі кубкового півфіналу краще виглядали гості. Вони більше комбінували, гол Владислава Кочергіна після дальнього удару виглядав цілком логічним. А ось у другому таймі олександрійці перехопили ініціативу, йшли вперед і мали декілька шансів відновити рівновагу. На останніх хвилинах наші земляки влаштували рішучий штурм, навішуючи м'яч у штрафну суперників. Але боротьбу на другому поверсі вигравали захисники. Та все ж натиск господарів призвів до успіхів. В боротьбі у штрафному майданчику необачно зіграв Дмитро Іванісеня, який порушив правила. Пенальті на першій компенсованій до другого тайму хвилині чітко реалізував Валерій Бондаренко та перевів гру в додатковий час. У овертаймі рахунок не змінився, хоча шанси не доводити матч до серії пенальті втратили обидві команди. Не обійшлося й без помилки арбітра. А наприкінці ігрового часу Віктор Скрипник замінив свого голкіпера Василя на Шевченка, і той після промахів Іванісені та Дубри відбив вирішальний удар від Тимура Стецькова та вивів свою команду до фіналу Кубку України. Хороший кубковий поєдинок. Бійцівські якості проявили обидві команди. Гра була хороша обидвох команд, тому що дійсно всі прагнули грати у Тернополі проти Динамо. Ну, це футбол, і тому, я вважаю, була рівна гра. І тому фіналіст визначався після гри, після вже коли закінчився і основний додатковий час. І, на превеликий жаль, ми сьогодні програли по рішаючи цих 11-метрових ударів. Оце футбол, так що хлопці молодці, дуже вдячний їм, вболівальникам за підтримку. Так що це життя. Це не саме головне в житті, звичайно, але ми працюємо для людей і хочемо досягти, щоб Олександрія більше досягала перемог. У нас і так була хороші ці роки, які ми працювали, але хотілося зробити знову таку історичну подію, щоб була це вийти в фінал Кубка України. На превеликий жаль, сьогодні не вийшло. Год назад ми так же само здесь проиграли по пенальті, так же само 1-1 було, 1-0 ми вийшли вперед, пропустили. Мы понимаем, что играем против очень квалифицированной команды, которая у себя дома такая хорошая сила. Мы настраивались на борьбу, на второй мяч, на верховую. Так что это все то, что только нам добавит, может быть, уверенности. Хорошая реакция была команды против мяча игры, как мы играли сейчас три дня назад против Ворсклы. Так что на кубок выходит только один победитель, да, с поля. Так что в этот раз нам улыбнулась удача. Но мы нам ее не подарили, а мы ее выстрадали, можно так сказать. Так что мы очень довольны. Финал это будет потом. Сначала мы думаем, что уже будет воскресенье, потому что после игры это уже до игры. И мы уже готовимся к следующей игре. Луганчани у Тернополі 13 травня зіграють у фіналі з київським «Динамо», яке без проблем розібралася із першоліговим агробізнесом із рахунком 3-0. Олександрійцям удалося трохи реабілітуватися за останні невдачі в чемпіонаті. Після 4 поразок поспіль у матчі 23-го туру хлопці Володимира Шарана вперше на власному полі переграли донецький «Шахтар». Наші земляки більшу частину ігрового часу виглядали краще за грізних суперників. Вигравали більшість єдиноборств, були гранично зібраними. Гірники
були не схожі на себе, пропустивши двічі. Перший гол із пенальті наприкінці першого тайму забив Гречишкін, а другий м'яч у ворота Анатолія Трубіна після класної комбінації провів Дмитро Шастал, який зіграв чи не найкращий матч у складі Олександрії. Господарі поля могли забити й більше, але рахунок 2-0 так і не змінився. І заслужено після цього матчу саме Володимир Шаран був визнаним найкращим тренером 23-го туру української прем'єр-ліги. Після кубку було важко налаштувати хлопців на серйозні. Тому я сказав ще, що до нас їде Шахтар. Тому що не знаю, але мені здається, що якщо б була інша команда, наші хлопці, може, не так би відійшли від кубкового поєдинку, програного поєдинку. І я дуже їм за це вдячний, що вони вийшли і віддали всі сили на футбольному полі для перемоги, тому що ми налаштовувалися тільки на перемогу. Початок поєдинку був такий, знов-таки, невпевнений, тому що ми це бачили, цю невпевненість в поєдинках попередніх, і ми розуміли, що дуже важко це в психологічному плані, і слава Богу, що ми не пропустили перші 15 хвилин, потім гра вирівнялась, і відчули впевненість хлопців в своїх силах, і витримали, саме головне, фізично, тому що багато пресингу було, ми на це налаштовували їх. Так само ми налаштовували хлопців на гру проти Зорі, Зорівку, кому поєдинку, ну, на превеликий жаль, у нас були деякі кадрові проблеми, скажімо так, неготовність деяких гравців, на яких ми надіялись. І в другому таймі, забивши другий м'яч, ну, безумовно, я, чесно кажучи, здивувався, що ми знов-таки змогли витримати той темп, пресингувати, не давати Шахтарю нічого зробити. Я розумію, що в них були кадрові проблеми, але це Шахтар, це бренд нашого українського футболу. Так що саме головне, що це історична перемога, перша перемога домашня. Це саме основне. Я дуже вдячний вболівальникам за підтримку. Я чув, як вони кричали, як вони підтримали особисто мене. Я дуже їм за це вдячний, тому що 11 років працювати в одному клубі з перервою в 2012 році, я тільки один рік не працював в Олександрії, це дуже приємно. Петрівський «Інгулець» на виїзді нічого не зміг протиставити київському «Динамо», яке після перемоги з рахунком 5-0 отримало заслужені золоті медалі та чемпіонський кубок. Чемпіоном України динамівці стали вперше за 5 років. А ось боротьба за друге місце та місця в Єврокубках несподівано загострилася. Інтрига зберігається також і в зоні виліту, де відчайдушну боротьбу за місце в еліті продовжує петрівський «Інгулець». Ну і на завершення у нашому спортивному калейдоскопі розповідь про інші цікаві змагання та події, які проходили останніми днями у Кропивницькому. В одному з минулих випусків ми розповідали про чудове починання паралімпійського чемпіона з футболу Євгена Зінов'єва, який за сприяння компанії «Парімач» та кропивницьких волонтерів розпочав займатися футболом із діточками з інвалідністю. Таку ініціативу з радістю підтримали в міському управлінні молоді та спорту. Євген звернувся до управління, розповів про проєкт «Парімач», розповів своє бачення цього і запропонував нам працювати в цьому напрямку разом. Ну, ми зразу підтримали цю ініціативу, надали базу, спортзал, поле. Ну і будемо працювати далі. Якщо все складеться так, як намічається, то і будемо розвивати футбол з дітьми з особливими можливостями. У нас в спортивних школах займаються такі дітки і плаванням, і легкою атлетикою. Ну, з'явився і футбол, будемо розвивати його. На чергове тренування до Євгена Зінов'єва та його вихованців завітав із подарунками голова Кіровоградської обласної асоціації футболу Віктор Безсмертний.
Те, що пов'язане з футболом, ми завжди сприймаємо, скажімо так, на ура. І з Євгеном я говорив, і з людьми в Києві, які цей проєкт заснували, говорив і знаю, хто це за люди. Тому я із задоволенням прийняв пропозицію цю. І, скажімо так, свого часу я працював зам начальника облдержцентру «Інвестспорт», який зараз приносить дуже великі, скажімо так, дивіденди для області в плані паралімпійського руху, в плані чемпіонів світу, чемпіонів Європи, паралімпійських чемпіонів. І знаючи Євгена, це легенда вже можна сказати в повній мірі, тому що Євген і паралімпійський чемпіон, чемпіон світу, чемпіон Європи – це авторитетна людина. І сьогодні ми хочемо допомогти м'ячами, в першу чергу, а в подальшому будемо тісно співпрацювати і завжди допомагати, чим тільки зможемо. Діти в захваті від тренувань, а сам наставник готовий до нових випробувань і вірить у перспективу. Скажем так, мы двигаемся в очень правильном направлении, количество деток у нас растет. Да, если первая тренировка была 8 человек, на данный момент группа составляет уже порядка 16, и список желающих растет. Это приятно, это классно, то, что мы уделяем этим деткам внимание. И поддержит нас, в принципе, очень много людей откликнулось, да, мы очень приятно, то, что откликалось молодежь спорту наши, да, в лице Гурского. Очень приятно то, что «Сердце матери», да, громадская организация также нас поддерживает. Очень приятно то, что вот Федерация футбола областная кировская также нас поддержала. Они будут выступать как наши технические партнеры, то есть, ну, классно, люди откликаются, это работает, деткам это нравится, это, ну, приятно. Скажи, головна мета твоя – це все ж таки залучення дітей, чи ти дивишся у майбутнє, можливо, створення у нас навіть паралімпійської збірної області? О, ну, знаете, как говорится, идей много, амбиции большие, но в первую очередь наша главная задача, да, всего этого проекта, так я могу, это то, чтобы детки, да, социализировались в обществе, то, чтобы люди, да, которые окружают нас, увидели, которая есть проблема. И мы надеемся, что благодаря футболу, именно футболу, да, спорта номер один в мире, дети будут развиваться, будут чувствовать свою, как бы, нужность, да, в обществе. Ну, это приятно, это классно. Наскільки твій досвід допомагає тобі і досвід неприємний в дитинстві, який був, і досвід вже потім, коли ти, і хто розробляє оці вправи, хто тобі ще допомагає в цьому? Ну, помогає, да, какой-то жизненный опыт, так как сам являюсь, да, инклюзивным человеком, человек с ограниченными возможностями, но я лично для себя и для общества доказал то, что будучи, да, там, человеком с инвалидностью, можно играть на первенство области, города, добиваться успеха, в принципе, быть футбольным человеком в этом регионе. В тренировочный процесс мы стараемся давать им, да, какой-то, он не особо сложный, но и не особо простой, потому что детки особенные, детки, каждый по-своему, да, инклюзивный. Каждый человек, в принципе, инклюзивный, да, в каком-то роде. Обыкновенно стараемся давать тренировки, чтобы они тоже себя чувствовали такими же полноценными маленькими футболистами, как и в секциях ДЮ США или в других. На данный момент тренировка разовая пока есть, так как количество детей на начальном этапе было порядка 80, то есть это для одной группы вполне достаточно. Количество деток растет, поэтому я думаю, мы будем развиваться, мы будем добавлять еще дни, еще тренировки и еще много радости и улыбок этим детям. Чемпіонат із жиму лежачі присвячений пам'яті Ярослава Шимчика та Ігоря Вівчаренка, воїнів-героїв 3-го окремого полку спеціального призначення імені князя Святослава Хороброго, відбувся у спортивному залі «Зірочка» у Кропивницькому.
Змагання були організовані керівництвом нашого легендарного полку, обласною федерацією бодібілдингу та фітнесу, Кіровоградським обласним центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та Кіровоградським обласним центром туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Кожен рік ми проводимо турнір імені Ярослава Шимчика на протязі вже 3 років. По жиму лежа. Ярослав Шимчик был одним из моих учеников, который у меня тренировался очень многие годы. Пришел ко мне молодым, неопытным парнем и достиг очень хороших результатов в нашем виде спорта. Ярослав Шимчик любил наш вид спорта. К сожалению, он на Востоке погиб. И мне пришла идея, мысль о том, чтобы увековечить его память. Уже традиційно почесними гостями змагань стали батьки та рідні Ярослава Шимчика та Ігоря Вівчаренка, які подякували організаторам за те, що пам'ятають хлопців, що дуже любили спорт, займалися бодібілдингом і мріяли тренувати дітей. А за нагороди в цьому році боролися 37 спецпризначенців, співробітників правоохоронних органів і атлетів обласної федерації. Боротьба велася в 6 вагових категоріях. Усього спортсменам давалося по 3 спроби, і кожен сам замовляв вагу, яку збирався підкорити. Також спробувала свої сили і єдина представниця чарівної статі. Були свої вдалі спроби у ветеранів і юніорів. А от абсолютно найкращий результат 185 кілограмів показав співробітник поліції Євген Лук'янов. Хоча, як зазначили усі учасники змагань, результати тут не мали головного значення. Ці змагання, по-перше, це в пам'ять загиблих бійців на Донбасі. І в їхню честь ми готові виступити. Для нас це, ми вважаємо це за честь, почтити пам'ять хлопців, які загинули. Тому для нас це дуже важливе змагання. Нам не важливо рівень цих змагань, нам важлива пам'ять хлопців. Тому і прийшли і виступили. Наскільки я знаю, ви різними видами силових єдиноборств займаєтесь. Наскільки ось така вправа важлива для вашої підготовки? Скажімо так, жим-лежачі – це є базовою вправою, яка допомагає усіх силових видах спорту. Тому для мене це, ну, скажімо так, важлива вправа. Я завжди її роблю і підтримую в ній форму. Скільки запланували для себе сьогодні підкорити? Запланував і підкорив 160 кілограмів. Це на який? Це ви виграли змагання чи ні? Так, я виграв свою вагову категорію. Більше я не брав, достатньо на сьогодні. Переможці та призери турніру пам'яті Ярослава Шимчика та Ігоря Вівчаренка отримали із рук батьків та рідних воїнів-героїв дипломи та медалі. Абсолютний чемпіон був нагороджений кубком від Кіровоградського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». На майданчику у Кропивницькому парку Перемоги за перемінної погоди відбувся фінальний турнір із міні-футболу в рамках обласних спортивних ігор серед міських і територіальних громад районів Кіровоградщини. На попередньому етапі на місцевому рівні визначили фіналістів. Саме найсильніші боролися за призові місця у Кропивницькому. Серед міських команд не було рівних долинчанам, які лише за кращою різницею забитих та пропущених м'ячів випередили суперників із Бобринця. Помічнянці та благовіщенці поступилися лідерам, а від особистої зустрічі помічнянці відмовились, отже третіми фінішували футболісти із Благовіщенського. Серед збірних територіальних громад у запеклій боротьбі перемогли футболісти з Петрового, які лише на одне очко випередили суперників із Вільшанки. Третє місце посіла команда Кетрисанівської територіальної громади, яка один матч виграла, один раз зіграла в нічию та в одному поєдинку поступилися. Жодного очка у фінальному турнірі не набрала збірна Катеринівської територіальної громади. Тим не менш, і за четверте місце катеринівці отримали подарунки і принесли залікові бали своїй команді в загальний залік обласної спартакіади, яка лише набирає своїх
обертів. Що ж, наш час в ефірі вичерпано. Сподіваюся, що сьогоднішні сюжети вас не надто засмутили. Адже спортивне життя мінливе і за невдачею обов'язково буде успіх. Саме з надією на краще я з вами прощаюсь. І бажаю любити спорт в усіх його проявах, дивитися наступні випуски нашої програми і обов'язково бути здоровими. Нехай вам щастить!